А от дівчата, які зараз доєднаються до нашого ефіру, вирішили підтримати Збройні Сили дуже оригінальним способом. Вони нам зараз про це розкажуть. З нами на зв'язку Анастасія, художниця і засновниця руху Thor Only Fans, і Настя, SMM-менеджер, також засновниця, так? Я правильно розумію, руху Thor Only Fans. Дівчата, вітаю, дякую, що доєдналися до ефіру. От, власне, розкажіть, будь ласка, що ви зробили, яким чином ви от українську армію, Збройні Сили наші підтримали? Извините, пожалуйста, я буду разговаривать на русском, потому что я изначально из Беларуси, но живу уже 3 года в Украине. В общем, вышло так, что до начала войны я была в отпуске в Загребе, и, грубо говоря, войну я встретила там. Я сразу же решила помогать из-за границы, чем могу. И благодаря своему видеоигровому блогу в Твиттере, где большое количество подписчиков, я решила помогать людям искать машины, помогать собирать деньги и так далее. В первую очередь у меня была цель вывести подругу и своих животных из Киева непосредственно в Польшу. Ко мне обратились люди из Харькова с просьбой помочь им найти машину, и, собственно, я разместила это в Твиттере. Люди это активно лайкали, репостили, но помощи не было. Тогда я решила поднять твит в ленте и в шутку написала, что я скину нюцы тому, кто найдет машину. Машина нашлась за 5 минут, и через буквально пару часов вся моя личка была заполнена сообщениями, что «а давай мы тебе скинем денег на временную эмиграцию и тоже попросим фотографии». Я, в свою очередь, в деньгах не нуждалась, потому что у меня компания, в которой я работаю, очень поддержала финансово. Поэтому я предложила перенаправлять все деньги в ЗСУ, Save Life и так далее. Когда число сообщений достигло около 100, моя подруга Настя сказала, что это уже, мы, конечно, не тероборона, но мы какой-то теромный фанс. Поэтому мы поставили это на поток, вечером нарисовали логотип, и сегодня, на сегодняшний день, мы собрали почти 6 миллионов гривен на помощь армии точечно, то есть ТРО Києва, ТРО Так, ми церкви. Не тільки великим організаціям робимо, через нас роблять пожертви, це також малі організації в Києві, Вінниці, які збирають особисто там на броніки, на медичну допомогу, чай, каву та все інше. Я зараз так перефразую, ви роздягаєтесь для того, щоб одягати Збройні Сили України і тероборону, правильно? Родина защиты України, так сказати, да. Стоит отметить, что, во-первых, мы не принимаем деньги на собственные карты, мы не нуждаемся сейчас в деньгах, мы не продаем порнографию ни в коем случае. В некоторых журналах, условно, как Playboy печатают эту фотографию намного откровеннее, и некоторые люди пишут, что не надо нам присылать никакие фотографии, просто пришлите фотографии, где вы улыбаетесь, там, не знаю, просто скажите, что у вас все хорошо, и мы с радостью все равно перенаправим деньги. Да. А гроши надсилают в основном, вот пишут вам кто, из каких стран, что при этом комментируют, как? Найбільше, напевно, це саме з України, проте навіть приходили нам гроші з Європи, приходили з Германії, з Нідерландів, з Франції, навіть з Білорусі декілька було в нас, так. І зараз ви тільки двоє займаєтеся от таким волонтерством. Чи маєте вже там колег, подруг? Ні, в нас починали ми тільки двоє нас було, але потім до нас приєдналися. Наразі в нас в нашому русі офіційно приблизно 30 дівчат та 7 хлопців, бо це не тільки жіночі фотокартки, в нас також є хлопці. Вони не тільки відправляють фотографії свого пресу, вони також читають вірші українською мовою, наші українські пісні, так, співають пісні. Анонімно в нас ще десь приблизно 10 людей, які просто відправили нам фотокартки, які не хочуть засвічувати свої соцмережі, і ми відправляємо від їх імені. І, власне, гроші, які ви збираєте, так? Чи це виключно на якісь громадські волонтерські організації, чи все ж таки ви самі закуповуєте і потім розподіляєте оці от, там, бронежилети, наприклад, чи на колінники, на конкретні бригади? Mm-hmm. Мы себе ничего не собираем, у нас предоставленная позиция, что никто из, скажем так, нашей организации самопальной не собирает деньги на свои карты, чтобы не было недоверия, что мы что-то можем украсть и так далее. Все перечисляется напрямую ТРО, напрямую волонтерам, напрямую ЗСУ, чтобы это все было максимально прозрачно и чтобы деньги через нас не проходили. То, что мы закуповываем, это отправляем, это мы делаем только на свои кошты, и это никак не связано уже с стороной фанцов. Мы из Варшавы отправляли лекарства, закупили где-то на 20 тысяч гривен, еды тоже закупили, пюрешек, всех этих ролтонов и так далее, на фронт отправили, это уже было куплено за свои деньги. Хтось із хлопців з Збройних сил, там, з передової, писав вам подяку за те, що ви займаєтесь? Так, відправляли пісні навіть.
Нам відправляли велику шану. У нас дуже мало було хейту з приводу цього, особливо не зустрічала я серед хлопців Тероборони. Всі відгукувались дуже позитивно. Окей, але є ще такий момент. Є наша кіберполіція, яка колись там дуже активно відслідковувала власне людей, які там на OnlyFans користуються цим сайтом. Не боїтеся, що якась така відповідальність уже правоохоронця до якоїсь відповідальності задумується вас, аби притягнути? Я сомневаюсь, потому что, во-первых, как я уже говорила, это не порнография, и там эти фотографии чаще всего в Твиттере есть такая традиция, называется «Нюдс четверг», девушки просто какие-то недооголенные фотографии постят в открытый доступ, и их за это никто им ничего не делает. И тем более мы не занимаемся непосредственно OnlyFans, у нас никогда там не было аккаунтов, и, грубо говоря, вообще все это взлетело, потому что в моем блоге я всегда о видеоиграх рассказываю, там никогда не было оголенных фотографий, поэтому мои подписчики заинтересовались, и это завирусилось. Поэтому мы думаем, ничего не будет, как минимум, потому что мы ничего не нарушаем. Круто, дякую, дівчата. Насправді це дійсно дуже класний і такий цікавий спосіб допомагати нашим бійцям. Дякуємо вам за це. Анастасія, художниця, засновниця руху Тор OnlyFans, і Настя, СММ-менеджер, теж співзасновниця руху Тор OnlyFans, були з нами на зв'язку. Бачите, дівчата знайшли такий спосіб. По суті, як я і сказала, вони роздягаються для того, щоб одягати наші збройні сили, нашу територіальну оборону, таким чином підтримувати і допомагати нашим хлопцям воювати із ворогом.